факт, що живі після такої розмови тривалої насправді. Але ви є, ми є, Яло є, і є NAPIT of Natic, які ось-ось, мабуть, розпочнуть цю гру. Так, ми дуже цього чекаємо, звісно, з вами разом, друзі. Ну, думаю, що ми з Гомером з вами до кінця цей матч, тільки якщо у нас будуть швидкі мапи, а ми на це не розраховуємо, так? Але щось дуже довго все триває, 5 годин у нас перша БО3 серія, будемо сподіватися, що наступні дні будуть у нас трішки пошвидше. Ну, ось вона мапа Anubis, це пік команди Fnatic. NIP, до речі, на Ancient дійсно непогано себе відчувають. І, напевно, найдивніше, да? От те, про що наші аналітики казали, найдивніше те, що було, це вибір мапи Mirage на третю, якось Anubis і Ancient чи можна було прочитати, а от з Міражом вже менш очевидно. Ну і у нас піджим бази Б відбувається, тільки один рест там десь люркує на А, і тут, здається, майже всі гравці вже підійшли. Блейм продовжує працювати на свою стату, вбиває, правда, одного, іншого в смоку не зміг, це був Рінкл. Але все одно кіл від ВМФа вже є, Макстера не факт, що нормально перевірять, він виходить в ініціативі, два хедшоти, і тільки після цього розмінялися. Не найкращим чином поки складаються справи для Fnatic, але все одно вони 3-3. Реза треба дочекатись, його взагалі важко дуже зрозуміти, прочитати, і в той момент Крімс повертався. Що? Боже, як же тут невдало все вийшло для Рез, на нього такий розрахунок був в цьому раунді, і він, і навіть йому спочатку пощастило, коли, здається, хто там, Крімс розвернувся, так? Але потім на нього повернулись. Ну, я знаю, хто буде наступною людиною-павуком, мені здається, це Афро, в нього така чуйка спрацювала, чисто на 180 крутнутися. А мені здалось, він там не намагався, я просто не помітив, де там бомби стояли, він не намагався задефузити випадково, бо він так, знаєш, повернувся, ніби... Ніби не гравця шукав. Ну, добре. Знаю навіть. Так чи інакше, Рез, мабуть, трошки в тільті після такого. Тоді треба відзначити насправді Fnatic, тому що у них по черзі спочатку один гравець подивився в спину, а потім інший. І хтось з них, то би помітив у підсумку Реза, це Force від NIP. Рінкл собі зберігає на АВП, інші гравці закупаються майже до нуля. Блін, цікаво, от вони залишають по 200 гривень собі. А що, флешки, ні? Та нащо вони вам? Як вчив батько Зонік, купляєш гранату тільки коли знаєш, куди її відправиш. Окей. Тоді мені не треба ніколи гранати виходити. Це плюс економія. Ізі. Пішов розкид, більше й не треба, подумали для себе гранат. Насправді так воно і є, Афра не вийде звідси живим 100%. Крімс поживе певний час в банді, навіть кіл зробив. А і другого перестріляти примудрився. Ну, Крімс... Упорник бази А на Анубісі, і він зараз відіграв непогано. Це буде рітейк, знов будуть якісь гроші у NAP, навіть якщо вони раунд цей програють, але є можливість його виграти, і треба за неї чіплятися. Хоч і ситуація 3 в 4, хоч девайси і гірше, хоч гранати немає, арморів теж, але... Ну, добре, не у всіх є армори, тут Рінкл відкисає, поки що нульовий імпакт, на жаль, від українського снайпера. Останнім залишається Рез, можливість була реабілітуватись за попередній раунд, і знову вона не була реалізована. З двох сторін Fnatic розібралися в такому раунді, але є ризик зараз нам з вами дивитися на щось схоже, як це була перша половина Десайдеру. Між Астраліс, пам'ятаєш, і Бібі, коли начебто стабільно гра, раунд закриваються однією командою, але ми бачимо, що напад встановлює бомбу, робить кіли, і завжди хочеться придбати ще собі, спробувати пофорсити знову і таки перевернути цю гру. Можливо, а з іншого боку, я тобі так скажу, якщо зараз Fnatic, там форс іде, там форс не йде. Де Рінкл купляє Галіл? Ні, не купляє. Якась імпровізація. Алекс тепер Махтен бере. Хто що купляє, хто що не купляє. Бо просто два раунди перших, коли береш за захист на Анубісі, і потім якби суперник або форсить і стає вже 3-0-4-0, або не форсить і тоді 3-0, а там далі подивимось. Ну, три раунди за захист ти береш на початку, і ти вже себе відчуваєш насправді непогано на Анубісі. З точки зору фінансів цікаво, як будуть вирішувати, тому що мені здається, от саме незалежно, от заплющити очі на мапу, ти в нападі можеш стабільно тримати начебто команду неподалік від себе і зіграти форс – це рішення, яке приймають багато команд. NIP виключенням не є. Може, знаєш, навпаки, от ти граєш за напад, це суперсторона, кайфова, нереально. Що я бачу перед собою, мені аж страшно уявити, але не про це зараз. Про те, що за сильну сторону тобі може вистачити і того, що в тебе є. Дві фармілки, два девайси, дігл, гранат.
навіть більше, ніж в минулому раунді, мені здається. Типу, шанси то є поборотися за економіку, хоча ризик, звісно, теж на цьому тримається. Згадав я нещодавно матчі на IP проти Пери, десь на EPL, здається, і там на IP так жахливо за атаку на Анубісі відіграли, і я от боюся, якби це не трендом було для цього колективу. Друзі, ну а вам нагадаю, що ви можете тримати лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Тут Крімза пробивають і виходять знов на апленд, але чи вдасться його утримати? Блейм продовжує настрілювати, трьох завирає тут Афро! Який жах, який провал, і просто Афро з Блеймом розбирають. Ну і Блейм продовжує, у нього був рейтинг 1.35, перший на цьому турнірі. У Рінкла був другий серед, серед західних гравців, не східних. Там ще, здається, у нас був хтось з бразильців, так? І хтось був з монголів, це точно, в топі рейтингу на ХЛТВ. Так, там Ксерату 910-й, так, в цих топах знаходяться. Ну, Ксерату не дивно, да, напевно, бачите, в топах. Шок. Рейтингу на такому турнірі, де все ж таки, ну, має індивідуальний його перформанс, ну, по факту він, напевно, один з найскіловіших індивідуальних гравців на цьому турнірі. По всіх там показниках і статистиці, і, коротше. Так. Ну що, 4-0 виглядає поки що. Початок цей доволі погано це на Анубісі. Ну так і так, коли починаю з 4-0, то Fnatic на своїй мапі дійсно якомога ліпше намагаються стартувати. Цікаві простріли були, боді вони навряд чи сподобалися. Полетіло декілька куль, ледь живий відійшов. Але так, NIP — це теж взагалі команда, великий знак питання. Всі знаходяться в приємному шоці від того, як вони зіграли групову стадію, але тут і БО1 могли на руку піти, їх десь опоненти, можливо, не найкращим чином зіграли. Слухай, ну але все одно можемо казати про те, що NIP виглядають краще, ніж раніше. Це як мінімум плей-офф якогось турніру, це як мінімум якийсь досвід на сцені. Очевидно, що, знаєш, напевно, ніякі результати не змусять їх прям сильно шафлити свій склад на Players Break. Просто тому, що, по-перше, не факт, що до них багато хто піде зараз. А по-друге, вони тільки нещодавно дозбирали оцей склад. І він якби якийсь прогрес показує. Ще раз робити... Ой, мінус рез. Бомбу поставили, до речі. Це вже непогано, напевно, да, для такого раунду. Щось дійсно... Sneaky Beaky Like пронесли бомбу, як контрабанду якусь встановили, а ось далі за раунд чіплятися тільки купа хедшотів. Айсек ще й широко відкривається, ну тут діла не буде. Можливо, Айсек сподівався, що опонент, який був лівіше для нього, одразу піде на пачку, типу, байтити його і буде інше прикривати, бо він цілеспрямовано другого шукав. Не можна сказати, що прям анте якийсь був. Раунд. Треба щось змінювати в геймплані, бо поки що виглядає як віч, і просто, знаєш, як спроба добігти хоча б поставити бомбу, а там вже якось буде. Жодного раунду з нормальним баєм. У вас Рінкол показує гарний турнір. Хлопець не може навіть, мені здається, з Калашем відіграти. Він щось з Галілом один раунд грав, і все. Не те ж там про АВП. Він навіть тоді з Галілом не грав, мені здається. Про той проєкт ти говориш, він же продав його потім, і там щось дроп пішов тімейту, коротше. Можливо. Тобто, можливо, і того моменту не було. Окей, Xist хоче вдертися в перемовини команди, дати якісь корисні поради, можливо, що робити далі. Окей, для першого девайсного все ще був час, нормально, і по економіці себе підігріли цією бомбою NAP. Дуже файно, Аві Курінко є, Калаші є. Одразу видно, що Резут в Ніпах давно, він в незалежності від... Чим гірше рахунок його команди, тим зазвичай індивідуально у нього краще ця мапа проходить. Цікавий замут від Рінкла зараз, підбирає фраг на Афро, дуже впевнена гра. Після такого невдалого початку перший фраг Рінкл тут собі оформлює. Полюбляю такі агресивні мови, коли з мідла пірнають на воду, одразу працює досить часто і ефективно. Цього разу навіть гравець Fnatic дивиться в той бік, бо буває таке, що взагалі ігнорується. Агресивний український снайпер, що може бути більш логічним в одному реченні. Це прекрасно. Да. Звісно, як і там вже кажуть, та там все зрозуміло. Нащо додивлятися той раунд, NIP в більшості зараз бомбу встановлять. Сейф там має бути. Так, є сенс посейвити девайси, тому що економічна ситуація так собі. Просто, знаєш, на інших мапах ми можемо говорити про те, що там все більш-менш рівномірно. Коли ти, блін, отримуєш таку халяву на Анубісі, починаєш 4-0, ну буде зараз, навіть якщо зараз буде, там, не знаю, 8-4, ну мені здається, знаєте, як це влаштує. А поки
до 8-4, Ніпам тут ще працювати і працювати, бо в наступному раунді буде бай. Так, 8-4 виглядає як якийсь неймовірно оптимістичний сценарій для NIP. У Fnatic, я думаю, на їх мапі неважливо від сторони, ще є декілька файних ідей, які вони захочуть показати. У Afro може бути снайперська гвинтівка за великим бажанням, наприклад, тіммейти також будуть з девайсами хорошими. Я думаю, це той раунд, коли можна без АВП відіграти. Ну, або АВП і якийсь девайс подешевше, або відіграти без АВП, і тоді вистачить, по ідеї, всім на щось нормальне, більш-менш. Побачимо, який буде вибір. На Анубісі ніби АВП – це не щось прямо обов'язкове для перемоги в раундах. Але побачимо. Афро все ж таки за віком. Та. Ну і потім буде грати з Фамасом. Ну і все, нормально розібралося. Я думаю, насправді так, Анубіс не та мапа, де в тебе Авік грає першу скрипку зазвичай. Але в далих позицій, як під А, так і під Б, так і в мідлі у Авіка зазвичай знайдуться. Тож так і вирішив від Афро відштовхуватись. Цього разу Боді, а не він. Друзі, попри такі кефи, я впевнений, це протистояння буде дуже запеклим, якщо не на цій мапі, то і загалом. Але нагадую вам, що тримати свою лінію ви можете разом з спонсором трансляції DigiBet. Саме так. Не забувайте про нашого офіційного спонсора. Поки не забувають NIP про свій улюблений плент, є така підозра. На А-сайт регулярно подобається бігати, ми це бачили вже неодноразово попередніми раундами. І зараз NIP вирішив не робити ніяких виключень, також готувати підґрунтя хоча б на ретейк А-мейну. Якось, знаєш, от вони підійшли, щось там потанцювали, ніби нічого взагалі не вибили, позиції не вибили, нікуди не просунулися. І залишається 50 секунд на таймері, і єдине, що якось потроху починає відтискатися, це конектор на базі Б. Трейд гранатами проводять весь цей час, хіба що. Але дійсно ніякого простору команди нормально зайняти не змогли. Макстер чує, так розумію, за Амейн, але перестріляти нічого не виходить у нього. А я не знаю, може вже сейвити треба, чи що? Чи перетися на Б отак от зараз на плюс В просто і намагатися туди прорватися? Бо це виглядає доволі складно, але цих двох гравців можна спробувати і пробити тут. Боді, від нього буде залежати дуже багато чого. Є вже розуміння, що треба зміщуватися сюди і іншим гравцям. Там вже є Крімс, здається. Афро за ВП працює надійно. Перший хіт, Рінкл розмінює Блейма. Влучає, а Крімс добиває. Нормально, нормально відпрацювали. 7 секунд і бомба вже не буде поставлена. Це перемога в раунді для команди Fnatic. П'ятий раунд і... Ну, це не близький Анубіс, друзі, давайте будемо з вами відверті. Щось NIP трохи не вистачило в кінці, мені здається. Вони насправді мали всі шанси часу вийти хоча б на постплент. Ну, часу, наприклад, так. Але позиція Афро в мене викликала певні питання, радше, ніж відповіді на них давала за платформою. Ось так грати – це ризик в певній мірі, і ти, ну, можеш не відійти. У Афро була схожа ситуація, але за рахунок того, що мало уваги приділялося і гранати не кидалися на позиції типу музею, то бачимо, що і таке спрацювало. Афро був наживкою, на яку клюнули. Це, знаєш, це насправді найсумніша версія ніпів. Вона буває інколи в деяких там половинах, на деяких мапах, от на Анубісі я вже не вперше це спостерігаю. Просто якась одна величезна суцільна криза ідей. Ну, тобто, підійшли до А, кинули пару гранат. Нічого не відтисли, мід не відтисли. Потім на останньому таймінгу пішли на Б. Але ніби, ну, це вже дуже очевидно було для їх супротивників, і всі встигли стягнутися. Добренько, бай є. Обов'язково потрібно зараз починати набирати раунди. Бо якщо, ну, якщо віддавати захисту там 8-9, ну, я не знаю, тут можна на другу половину так формально трішечки зайти, спробувати щось. Відмітитись, правда. Так, раптом, знаєш, там пістолетка, купа раундів якось потече. Ну, таке ж можливо, таке буває інколи. У нас бували, насправді, Анубіси, на яких... Більшість раундів набирав за. Блейм, що робить, а? Знищує Блейм зараз на Анубісі. Це якийсь Блейм з комплексіті, знаєш, який соло просто може робити такі речі нереальні. Так, тим часом Рінкл розмінює його. Я ось подумав, що може Блейм такий розкачений, щоб бути більше схожим на цього песика з мемчику. Він же реально чимось нагадує, знаєш, у цього, ну там шиба, мені здається, да? Це, ну, там, де є величезний пес, да, маленький пес. І малий сутулий, да. Мені здається, що Блеймеф спеціально його косплеїть. Прикольно, що Блеймеф може водночас бути і тим, і іншим. Тому що коли він був в Астралі в цьому році, там ніякими оцими розкаченими нічим банок не було видно.
Тому через мідл спробую зіграти NAP, рештки NAP радше, в них трійка є. Ну, взагалі, з камер вийти можна спробувати. 40 секунд, хлопці, ну треба щось починати робити. Дочекалися боді, забирають боді зараз. Тут 3 в 3, 30 секунд залишається. Ідуть на А, на Б плент. На Б плент, це гарно, тому що там тільки один гравець, і той взагалі не в самому пленті знаходиться, в коннекторі тут афро. Зараз має почути, має бути інформація, вже все. Починають рухатися інші гравці. Не факт, що буде рітейк, правда, бо тут економіка така, що якийсь зараз знайти один фраг, то можна пробувати. Афро шукає його, поряд є Крімс. Матіс підходить сюди. Ну, тут позиції класні, насправді, у NAP. Фраг там не знайшовся, але тепер у захисту є коктейль, що не догорає. Ну і сейф, так. Зрозуміле рішення від Fnatic. Насправді, мені здається, на Анубісі це дуже мудре рішення, тому що, по факту, знаєш, зберігати шанси на кожен раунд набагато важливіше, ніж намагатися виграти той самий один-єдиний раунд за захист, тому що програєш цей раунд, даш ніпам стрік, і ось вже там 5-7, і вже на другій половині все не так і вирішено для вас. І в цьому так. І постійно ви можете десь муляти своєму опоненту, створювати небезпечні для нього ситуації і перевертати потенційно ситуації. Зараз переворот радше NAP зробили, боді тупо впіймали. До речі, я не вперше бачу, як Рінкл на ланах саме, ну, доволі так, знаєш, він тіммейтів намагається заряджати, емоції проявляє. Цікаво, ну, цікаво спостерігати за його успіхами в цій команді. Взагалі, йому так подобається кібербулінгом займатися на сервері, мені здається. Рінкл? Між раундами та покричати. Фірмовий «What are you doing?» Це ось все. Ну, знаєш, головне, щоб це допомагало. Головне, щоб це його не збивало. Якщо йому це допомагає, якщо він вважає, що суперникам це його заважає, то... І я розумію. В принципі, це можна зрозуміти досить конкретно. Я за існування CS2 один раз в нього пограв, ми зіграли 5 на 5, стільки трештоку з мене вилізло в адресу моїх колег, скільки я за життя, мабуть, не говорив в людей. Тож так, буває і таке інколи. Привітики нашому шановному ведучому пану Асклонео. А, от. Ну, що, собі Асклон вміє в CS грати? Та він так думає просто. Прес, але Крім зрозмінює. Чи вдасться ще щось тут зробити йому? Ні, Алекс вже відпрацьовує. 4 в 3. І знов по міду успіх. Тобто, знаєш, здається так, що NAP намацали трішки план. Треба пушити міду. Треба проходити тут. Залишається тільки один афро на апленті. І його ще там і піджимати буде Макстер. І цього разу на А йдуть. І знов вгадують насправді NAP. І знову Афро опиняється десь на всьому екшені, неочікувано. Афро теж вгадує, куди треба ходити. Шкода, це не сильно допомагає в ситуаціях і абсолютно не рятує подібні раунди. Ну, тут ще менше шансів на такі ретейки, особливо через позицію Макстера. Вкрай неочікувано. Якщо Макстера якось швидко зараз вбити, а це складно, там правда обходить. Зверни увагу на Матіса. Матіс забирає Макстера. Ситуація стає 3 в 3. Ну і знов таки, напевно, вигідніше засейвити. Економіка то краще не стало. Так, таймінги трошки не ті для подібних ретейків та і 3 в 3 взагалі. Важко вам таким займатися. Можу спробувати не відпустити, але і тут позиції захист трохи не вгадує, де треба приймати опонента. Сейв трьох девайсів від NAP таки відбудеться так само, як і від Fnatic. 5-3 ніндзя у піжамах потроху набирають оберти на виборі опонента. Пане режисере, мені здається, у нас щось трішки гучніше став звук гри, і у нас, і глядачі нам в чаті теж пишуть, щоб ми... Ага, ага. Ну, тут у нас на Яллі всяке відбувається, друзі. І ми маємо бути готові до всього. Чому? Гомере, бо ми українці. Так. Українці до всього завжди готові. Окрім тих речей, до яких не готові. Скалон написав, що це він додав звуку. Ну це пан, я думаю, йому за подібні муви. Ну, до речі, якщо Аскалон не додає звуку, коли він розмовляє, то я завжди прибираю на нуль, тому, в принципі, ну, все сходиться. Так. Боді забирає Реза. Гарний, гарне тут 2D було від команди Fnatic. Пропустили Айзека далі, але тепер вже і нема з ким стрілятися нормально. Відійшли на
позиції безпечніше. Фнатік. Хелбан і Квапися взагалі вони займаються ретейком води. Вони не впевнені, мені здається, ти знаєш. Ого! Ого, мінус Макстер. Боді. Тепер вже можна повірити у ретейк 5 в 3. Але стривайте, Рінку на профільному девайсі. Не влучає фліком. Помітив на конекторі мінімум одного, може й двох опонентів одразу. Шукає фраг. А ось і він сам в руці проситься. Ой, побачив, другу забирає Алекс Чіо, того Рінку! Що? Рінку! Що робить в цьому раунді? Дуже впевнена гра від молодого. Блін, ну, от цього я чекав, чесно тобі скажу. Я тому цей матч чекав, мені хотілося подивитися, як воно буде на сцені, як воно буде в стадії плей-офф, і це було красиво. А це Рінкл, який своїм квадро відправляє Фнатік на тайм-аут одразу другий. Що він собі дозволяє? Перший постріл може і в нікуди, але далі пішов. Хайлайтик. Я знаєш, хотів сказати, я спочатку здивувався, думаю, блін, Рінкл флік не влучив, бо мені здається, от Рінкл це, знаєш, з категорії авіків, які складні шоти влучає приблизно так само часто, як і звичайні, і тому здається, що він якби на них спеціалізується. Але тут Рінкл і дефолтні, і складні все зробив. Ну тут, правда, і Фнатіки так всі попікали, знаєш, вони показали йому прям позиції, з яких вони... Чотири позиції, я покажу карту приніс, звідки вони будуть виходити на нього. Ну от, і він прям розібрався дуже надійно. Так, мабуть, єдиний фраг з категорії нелегальних по Крімзу був. Другий досить важкий. А решта дуже старалися потрапити у хайлайт на Анубісі. Вони дійсно потрапили в прицілі Рінку, а дуже гарно виглядали. То і тепер Рінку вийшов душити. О, не бачив і не бачив! Блін. Підступна флешка. Якщо б він тут ще влучив, ну це зовсім було б нелегально. Так. А питають, чи плей-офф грається з глядачами. А, і по задумці, з глядачами. Як воно по факту, ми не знаємо, нам оператори щось зал не показують. Тому, думаю, там повний сидить натовп, дуже багато людей, всі вболівають, нереальні фанати з Об'єднаних Арабських Еміратів. Там КС, фактично національний вид спорту, друзі. Ситуація 2 в 3. Для Фнатік вихід на базу Б, мінус Блейм, і останнім залишається Крімс. Ну і ось вони ніпи, які, здається, можуть вийти на те саме 7-5. Такий план для них, як мінімум, зараз. З економікою погано від Фнатік можна чіплятися не тільки за п'ятий, а й за шостий раунд. Тайм-аути Фнатік теж не рятують. І все, що було треба, це декілька вибухових раундів та вдалих клатч ситуацій. Після цього Фнатік просто зникли з сервера. Тайм-аути не допомагають абсолютно. Взагалі, мені здається, що коли ти граєш за атаку, тобі потрібні вибухові раунди. Логічно. Бо якщо вибухових раундів не буде, як ти будеш перемагати в цих раундах? Ну, тому що бомба, зрозуміло, гесно. Блін, ти знаєш, от чесно скажу, до того, поки ти не пояснив, було на півтора з десяти. От коли ти це сказав, стало на два з десяти. Набагато смішніше в півтора рази. Так. Ми втягуємося, друзі, ми втягуємось. Тут у нас такі. Четверта мапа йде на, яку це, шосту, сьому годину трансляції вже, да? Ми почали о 16-й, так. Ну, тобто шоста година. 5,5. І ми з вами нарешті хоча б дивимося за другим чвертьфіналом. Дуже неквапливо. У нас сьогодні ігри протікають з технічними паузами, так щоб точно. Але хоча б ми дочекалися. NAP, Рінкл, Рінкл, кажу, Рінкл на сервері. Так, а тут тим часом, до речі, криза у NAP. У них три гравці залишається, один пробитий трішечки. І вже два девайси тут у Фнатік в руках. Був один. Можна пробувати чіплятися тепер. Рінкл, від його гри в міді буде багато залежати, якщо смоук спаде зараз. Він тепер ще й з калашем, а не завіком. Трошки мобільніше себе буде відчувати. Та це не завжди рятує. Баді в аркаду знову йде. Його раз на агресії впіймали, і тоді... Пішло-поїхало. Ой-ой-ой, як розійшлися! Як розійшлися! Гравці команд. І якщо на Б зараз якимось чином підуть NAP, а вони поки що просто... Ну, з якогось моменту вони почали просто ідеально колити, куди їм рухатися з міда. Але, здається, вони йдуть на А, і тут є сетапчик. Матіс разом з Крімзом будуть їх зустрічати. Крімза рез просто з першої вирубає. Ну і що? Сейвити? Йдемо калаш?
девайси шукаємо по мапі. От, мабуть, і сейвити не те, що багато сенсу. Якщо девайси знайти. Так, хоча у них так, і так буде вас останній раунд. Ну, так, да, окей. Побитися можна спробувати. Я розумію, що шанси, м'яко кажучи, не дуже великі. Але зверніть увагу, Макстер вже пішов вибивати ті девайси на сейві. Допоки спробувати... Я не думаю, що Макстер якийсь дуже заморочений шлях обирав, щоб там, знаєш, в спину, можливо, вийти якось, але... А може і девайс йшов вибивати? Та вже і не важливо, тімейти впораються, подумав Макстер, я собі і піду. Далі. Знову NAP в моменті, коли настає криза для них якась, просто викручується. Цей мідл для них стабільна стежка до перемоги, начебто. І неважливо на Б, на А закручувати непринципово всі кінцівки на їхню користь. Ні, ну ніби величезні молодці, насправді вони зібралися потужно. Це абсолютно нічого їм ще не гарантує, але починати за атаку там з 0-4, здається було, та, і до 6-5 довести рахунок, ну це те, що треба. Зараз, щоб мати шанси на піку суперника, Рінкл помирає першим від баді, намагався знов зіграти агресивно, але ну тут вже якось і гравці Fnatic починають потроху адаптовуватися до дуже агресивного стилю українця. Мені взагалі цікаво, у баді інстинкт самозбереження відсутній, як такий, я так розумію, він знав правік і пішов його пікати, Матіс! І Матіс тут бере, здається, раунд для своєї команди. Айзек, остання надія! Прострілює в смоук гарно, теж демеджу отримує. У нього залишається 6 хп. Чи 9. Вже неважливо. В горизонтальному хаді складно, так знаєш, в який бік головою повертати. Та тут таке діло вже. Головне, що закінчили на свою користь раунд, Фнатіки. То, я думаю, Фнатік, знаєш, попри те, що друга половина першої половини пройшла дуже невдало, але я думаю, 6-6 – це задовільний рахунок, правильно? По суті, так. Абсолютно непогано виглядає він. Зараз, звісно, захист став трошки імпактнішим, але 6-6 – це завжди для вас плюс. Опа, чатик відкривається. Мені просто дуже до вподоби імпонує така нахабність від баді. Він прострибав кон, він почув постріл авіка в себе. Що треба зробити правильно? Репікнути його, щоб не розслаблявся. Рінкл на диво не зорієнтувався в цьому моменті. Знаєш, таке відчуття, що Рінкл, знаєш, він ніби визначився зі стилем, але стиль складний. Uh-huh. Він доволі агресивно діє, він багато бере на себе, він не боїться ризикувати, він не боїться репікати. Мені здається, що для того, щоб, знаєш, почало виходити, потрібно і впевненість, і допомога команди, щоб були якісь результати, щоб такі моменти запам'ятовувалися, щоб вони вирішували, знаєш, там, не долю онлайн-турнірів за 10 тисяч доларів, а щоб вони вирішували долю тобі на мейджорах, бластах, ESL-ах і так далі. Це дуже потрібно як організації, так і Рінклу. В ній. Тому що не одного таланта перспективного Ніпи трішки підзагробили за останні роки. Дійсно, це так, на жаль. Але поки що з приходом Рінкла, ну, стало краще. Наскільки? Дізнаємося, можливо, в рамках цієї серії. Тому що, ну, півфінал Яли – це вже щось буде для Ніпів. Але до півфіналу ще їх виділяє досить велика кількість раундів. NAP, так, це цікава організація за останні роки, звісно. І тієї минулої величі там вже давно не було. Пістолетка на Б-сайт так само, розмінялась наче непогано. Зрізають двох трьох планетів. Знає, де четвертий, де там той хедшот знайти. Куля закінчується, Кріпс відповів. 2-3, та напад наче доривається до точки з бомбою. Афро пішов ось так репікати. Це що Афро думав, може, не знаю, на А-ротейт зробити є щось? Просто з бомбою це дуже небезпечно. Це і було небезпечно, по факту. Рінкл добиває останнього і все. Рінкова, він такий, що? Окей. Цікаве. Ну добре, дякую цікаве за раунд. Цікаве догравання раунду було тільки що від Fnatic. Трішки, здається, самі вони розгубилися. При тому, що здавалося, ставте бомбу, мужики. Та й все, що ви, ну... Поставите бомбу, хоча б таймер запустите, вже буде якось, не знаю, зможете там в B-Main відійти. Хоч гроші для себе заробити на наступний раунд, як мінімум. А так, ось вам фулеко. Розважайтесь. Дивно Fnatic зіграли зараз. І вони випускають NAP вперед.
Де ж така собі новина, у нас дві пістолетки за захист виграються. Ну, насправді, захисту ці пістолетки дуже потрібні. Ніпам, якісь, знаєш, халявні раунди, допомога від Fnatic якась буде потрібна. Тому що при 6-6 зазвичай вважається, що у атаки, звісно, перевага на другу половину буде. Ну, але ніпи цим не скористалися. Побачимо, як Fnatic це реалізують зараз. Тут Рез. Два гравці на нього виходило, він вбив одного, другого, продовжує стрілятися, тут залишається мало хп. Ну і от, здається, що тепер можна девайсі хто засейвити, випустити якогось іншого тіммейта в мід, щоб він тут підкаверив, це буде Рінкл. Ну, правда, на нього майже три гравці можуть тут якось вийти, одні з дверей. Рінкл ще хоче з 30-кою на Close Range грати, чи що? Просто є ризик все одно, з бюрста в голову схопити, умовно. Якось, напевно, у Смоку хоче зіграти якось цікаво. Може, там хтось з тімейтів підійде, допоможе. А може, взагалі, думаю, що тут всі гравці пішли вже, і Крімс таки забирає Рінкла. Блін, ну там же Макстер міг би 10 разів, здається, в спину обійти. Алекс обережно відіграє і забирає всіх. Тут 8-6. Трошки лячно, на нервах пограли в цих дуелях. Рінкл вирішив обрати позицію курйозну. Алекса трохи повело по стрільбі. Та 8-6 є, і це головне для NIP зараз. Як для піку опонента, при тому, що видно, що NIP на Нубісі були супер-андердогом. Це цікаво спостерігати. Власне, ось він тут, перший, другий. Ти знаєш, вже у мене немає такої впевненості, тому що, ну, знаєш, одразу видно, коли команда над своїми якимись проблемними поінтами, там, моментами попрацювала. Рез дуже агресивно відіграє, забирає баді, не очікує, тут ще двох гравців, вбиває другого, а там ще третій. Рез, продовжуй стріляти туди, у тебе все файно виходить, друже. Знахабнів чи да, Рез? Пішов такий з мідла пікатися. Це не те, що він перший таке робить, але мені дуже подобається, як він намагався вже змінити свої акценти. Теоретично чекати, чи немає нікого на балконі. А тут, що ти там стріляєш? Відвали від мене, будь ласка. І якщо чесно, поки що, знаєш, здається, що доволі багато раундів на бік Ніпів. Просто не те, що це халява, це просто оверагресія, яка спрацьовує. Тобто халявою це стає, тому що це спрацьовує. Але вони це не роблять кожного раунду, і здається, що Fnatic кожного разу до цього взагалі не готові. Ми це бачили і від Рінкла там в конекторі ЗВП, ми це бачили і від Реза в мідлі, ми це бачили знову від Реза зараз. Ну, я не знаю, це не зовсім в мідлі, це дуже глибоко в мідлі. 13 хп тут у Реза. А в нього плюс позиція, вже тріпл знаходить Рез. Що, може спробує червоним взагалі? Там може і спробує. Ай, Рінкл! О, Блейм там двох встиг забрати у підсумку. Ну, неприємно девайс віддавати, але це був збройний раунд. Тому це фактично... Нормально зіграв, втратив два. Це можна девайси і на 10-6 зараз виходити. Так, проти, ну і не дали бомбу. Дійсно, 10-6 абсолютно реально зараз виходити. Там навіть вже Xist посміхається, ось і на Рез. Що ви там? Ні, ну, по голові постріляє. Тут, звісно, треба відзначити, що Fnatic знов-таки дуже погано це все зустріли, бо Рез там готовий був забирати одного і не більше. Те, що він забрав другого, це взагалі чудо якесь, що це трапилось. Але воно спрацювало, це головне, і хто б міг подумати, вже свою лінію тримають NIP. Так само тримайте ви свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet, вихід у Smoke, Алекс цього чекав. Власне, пожити б йому ще трошки, як він зібрав другого приємно. От знаєш, з одного боку дивишся, Алекс ніби як Еко-Кобра працює, да, в цій грі, бо він багато фрагів саме на там форсах Еко забирає і так далі. Але він чітко відіграє їх. Ну тобто, для Ніпів просто це може звучати як те, що типу, ну це ж ніби очевидно, так і треба робити, да? Але якраз от якоїсь бази дуже не вистачало Ніпам. Дуже багато раундів програвалося просто на чомусь абсурдному завжди, на чомусь сюровому, на чомусь, що ніколи ніхто не має такі речі робити, а вони це роблять і програють. І от, здається, зараз вже, знаєш, і агресія якась з'явилася, і, друзі, звісно, нагадуємо вам, що ви можете доєднатися до збору Вілата для третьої штурмової бригади. Зараз необхідно придбати тепловізор та відремонтувати авто. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням на банері під трансляцію або в чат-боті. Приходьте обов'язково, якраз поки хайлайтики, 10, 20, 50 гривень для третьої штурмової залити і тим самим підтримати їх у таку важку, в такий важкий період часу, радше, в таку важку мить.
Що ж, повернулись до гри. І 5 калашів перетворюються на 4 досить швидко. Знову аркада від Рінкова. Тепер вже на лонг. Easy kill. Фнатік в меншості. Ну, оце, знаєш, з кожним наступним разом, коли це виходить, все більше питань до Фнатік. Чим гравці їх займаються? Чому вони, ну, знаєш, чому такі от гранати в руках тримаються, коли на вас агресивно виходять? Айзек двох забирає. Це 11-й для ніпів буде зараз, друзі. Такими темпами. Два гравці всього залишаються у Фнатік і... Ну, на А двоє, на Б двоє. Як тут проходити, що робити? Незрозуміло. Нема умовної можливості, як це робили NAP, зайняти мідл, вийти на порожню точку. І там вас чекатимуть. Проміт, другий номер, як мінімум, пам'ятається Рінкл. Він дивиться в приціл, щоб нічого не сталося неприємного. Тут РС ще не пропускатиме нікого. 11-6, Рінков там заряджає вже дуже відчайдушно. Слухай, мені здається, такими темпами ми можемо і 2-0 від Дніпів побачити. Якщо зараз Фнатіки поламаються на Анубісі і не зможуть камбек якийсь нам подарувати, на Еншенті, ну, з таким зарядом від Рінкла, з такою впевненістю і з тим, що, знаєш, ніби пазл так складається на цій мапі. Є гравці, які там дуже надійно відіграють, є гравці, які в агресію йдуть. Ніби воно все прям спрацьовує. Ну, питання до Фнатіків серйозні, звісно. Дивишся, яку мапу взагалі могли для себе обрати Фнатік. Вертіго виглядає як опція робоча для них. Вона для обох команд просто робоча, а ніби Анубіс до цього у Ніпів. Ну не знаю, я з того, що я дивився, знаєш, здавалося, що ця мапа дуже погано у них виглядає. Не знаю, який там прям бенрейт по останніх зустрічах сам. Не дуже. Ну от. 29. Гарний сетап, тут Алекс знов чекає, в спину просто Матіса забирає. Та щось можна вже не додивлятися, з таке враження. Позиції не контролюються. Ні, я не так багато на цьому турнірі дивлюся ігри, я більше дивлюся паузи, я додивлюся. Додивлюся до кінця. Вибач, комери, я вже буду дивитися кожен раунд, кожне еко, кожен 1-5 з пістолетом буду додивлятися повністю. Я прийшов, блін, подивитися Яле Компас. О, і тепер ти його отримаєш. Вийшов, вбив. 8 плюс, кіл, скарбничку Макстра. І у Блейма такий потужний початок був, і... Може, як мінімум, ця мапа зіпсувати йому рейтинг загалом на турнірі, якщо взагалі на цій серії його турнір не закінчиться такими темпами. Бо поки все йде до 12-го NAP, і далі доведеться 6 поспіль брати їх супротивникам. Нуль за напад на даний момент. Ось що шокує, дійсно. З пістолетами хочуть подай на бомбу вийти для себе. Важко повірити в таке, але теоретичні шанси були. Якби ставили бомбу швидше, а тепер це буде МФ один проти всіх. Скільки бомб взагалі поставили Фнатік за цю половину? Нуль. На пістолеті вони так і не поставили, вони пікатись тоді пішли, да? 2-4. І все? Мені здається, так. Блін, ну, знаєш, у Ніпів хоча б був, знаєш, план черепашка, типу, треба добігти до води. Там, знаєш, от коли ти вилупляєшся з яєчка, тобі треба добігти до води. Добігають небагато, але хтось може. І там бомбу треба поставити. Найсильніші виживають. Фнатік просто як лемінги, знаєш, вони стоять, дивляться, а потім оп і вмерли. От так, таке відчуття. Фнатік лемінги мені дуже подобаються. Аж картинку таку треба, щоб хтось намалював. Ну це навіть, знаєш, хочеться якось від Фнатік, ну, хотілося б перемоги Ніпам, напевно, заради Рінкла, але, ну, якось боротьби побільше. Ми цю мапу 2,5 години чекали. А отримали аби що виконання Фнатік, команда, яка обрала її рес, пропускає, він чудово чув, Айсек не впорався, оце, до речі, халепа, але далі аркада триває по різних напрямках, Алекс позицію свою реалізував, рес подібним похизуватися таки не може. А, просто пусте, але про це не знають зараз Фнатік, Алекс другого не забирає, у боді дуже мало хп після цього залишається, ну і тільки Рінкл з Макстером. Економіка така, там дивишся, по 10 тисяч у всіх, окрім Айзека. Так що я думаю, ну, про сейви поки що ми не говоримо. Поки що і нема про що говорити, бо бомба до сих пір не поставлена, і там Матіс десь біля теспавну знаходиться. Чисто жебрак на Айзеку, якихось 3500 на фоні тімейтів. Там вже роздуму про те, куди в кейсі можна інвестувати гроші. Причому, знаєш, от, ніби Ніпи, насправді, от, чому ці раунди за захист набираються, та? Це те, про що багато у нас і аналітики говорили, і команди топові говорили, про те, що вам на Анубісі за захист не можна статично стояти, вам треба щось зробити, так. Вам треба виходити. І це Ніпи робили і за атаку. А що зараз може відбутися таке страшне? Макстер по голові отримав, не може нічого відбутися. Занадто навіть страшне трапилось. Так, вони так просто йшли на точку, де два гравці захисту було.
подарувала. Це мінімальні надії на цікаву кінцівку раунду. Але, ну, з іншого боку, Фнатік нарешті хоч щось виграє. Це хає? А, виграли? Чи виграли? Почекай, чи виграли, чи ні? Блін, ну Рінкл не знає, де всі знаходяться, так би можна було там якісь вже... Скільки в нього гранат, Рінкл? Рінкл? Бачиш, ще одного? Ні, бери! І дефіз до кінця, до кінця, до кінця! Можу спробувати, Рінкл! Ні, не проблема, ні! Рінкл, ти гранати чисті, ми закриваються, Рінкл, що ти зробив? Він не відчув їх! Боже, такі два раунди нам подарував Рінкл, просто мертвий потягнув абсолютно раунд. Щось страшне таке відбулося. Цей раунд повертатиметься у нічних кошмарах для Фнатік. Рінкл, 1-4. Знань по Counter-Strike, на жаль, тому... Бондік, опа. Бондіку, це легендарний варіант. Це нормальний варіант. Цей, Маркелов. Маркелов тепер, да, нещодавно. Сьогодні, вчора там відігравав. Теж на Анубісі, здається, це було, до речі. Начебто так. Ось він, до речі, кубок. Сьогодні, хто не бачив, там викладав Джейм Бенкс, що це оця стрілочка компаса, вона крутиться. Прикинь, це інтерактивний кубок. Найкращий спінер в світі. Кубок просто. Плюс спінер плюс пазл, ага. О, супер, приємно. Це бачити, ще приємніше бачити пістолетку перед собою. Фнатік в захисті, NIP атакують. Поїхали, друзі, гра починається. За напади NIP вирішили рухатися в бік А. Сайту, схоже, давати розкид, встановлювати бомбу, а далі будь-що буде. Мені здається, до речі, на пістолетці тут складно буде щось зробити, хоча Блейм вже починає працювати, забирає Рінкла. Щось таке було у нас, здається, і на першій мапі, в першому раунді. І знову виглядає дуже непогано для NIP, правда, їх там з усіх боків зараз намагаються оточити. Рез забирає Афро, мінус Рез, мінус Алекс, Айзек. На нього зараз всі надії на нього, і це перший раунд для команди Fnatic, попри поставлену бомбу NIP. Респект Матісу, який відстрілятися зміг в моменті, коли ти такий, ага, я останній живий на хелпі, про це знає напад, їх двоє за мною виїхали. Є усвідомлення, таску та розпікати він зміг спочатку першого, потім другого, а взагалі трипл кіл знайти. Натяки починають знову. От у нас тільки захист виграє пістолетки, це якийсь спойлер вже. Ніяк інакше, так само, як і спойлером можна вважати наявність форсу NIP, після встановленої бомби в попередньому раунді. А що це за форс такий? У Макстера тисяча... А, все, вибачаюсь. Не одразу розпізнав, то там дивлюсь, хтось купляє, хтось не купляє. Ну, про Рінкла зрозуміло, там у нього своя економіка має бути. Макстер довго думав, з чим він хоче бігати, з чим він буде кориснішим для команди. А Рез, до речі, здається, обирає, знаєш, він між Махтеном і Діглом обрав Дігл, бо гроші ніби були, якщо бажання таке було б. Тут Афро буде зустрічати, близько до нього дуже підійшли, він демеджу багато дав, але прах тільки один. Тим часом у нас залишається 3-4 ситуація на користь Фнатік. Ой, це знову ці ігри, коли форси до останнього будуть схоже. Незалежно від того, хто виграє цей раунд. Бомбу встановили, хоч і в меншості. Цікаво, Айсек вирішив спробувати промотитися, сподіваючись, може, що не встиг ніхто зайняти позицію ближче. Дігл поки не летить, чекнули Рінку, підірвали Реза, розстріляли Макстера і, власне, все. На цьому гравці NIP добігають кінця. Оце погано, тому що майже нікого вони не вбили, бомбу-то поставили, але, знаєш, якщо ви зараз ще раз зафорсите і там програєте, то вже економіка буде у Fnatic потужна, а у вас становище близьке до критичного. Але, ну, ніпи на минулій карті так само починали, так само це виглядало безнадійно. Може, ще пару форсиків якихось, чи ні? Ні. Цього разу чисто на економіку. Арморчики, пістолети не дефолтні, декілька гранат і годі. Цікаво, вони знову фаст А спробують зіграти, наприклад, чи щось змінять в своєму житті. Бомба залишається. Може, це фейк на фаст А, щоб вийти якось інакше? Тут, до речі, вже на другу мапу у нас фаворитами йдуть на EP. Друзі, ми нагадуємо вам, що в незалежності від переможця тримайте свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Саме так, вболівайте за улюблені команди. І, звісно, дивіться Яла, Компас або Дабір разом з нами. Пістолети, які поки не знайшли собі ніякого застосування. Вони вирішили, вони NIP, звісно, не кваптись нікуди. Але все одно фіналку раунду спробувати розкрутити в той самий Upland. Теоретично, ну, типу, якщо ти з Діглом, зрізати Темпл і тоді вже масою задушити. Інформації, здається, у Fnatic дуже багато, що
ні на Б тихо, в міді тихо, щось ніде нікого нема. Ну і ніби навіть контроль вже дверей перед Б є. Ну, коротше, ніби їм нема де бути, та? Окрім як. Ну, окрім як біля А, і туди зараз полетить Молік. Тепер питання. А що далі робити? Вже два гравці, третій підходить теж. Ну, з пістолетами це буде дуже складно. Це прям треба пропертися максимально. Ого. Зараз на цьому виході мінус воді. І двох-трьох забирають, а ось і проперлись. А щось якось цей раунд вже перспективніше за попередній форс виглядає. Треба терміново встановлювати бомбу. Смок поки що дозволяв це зробити. Прострілює Рінко у відповідь, Метіс. Ай-яй-яй, як же він хотів когось там прибрати, але прибрали його. Крімс на сейв. Що тут зробиш в такому раунді? NAP самі своєму щастю не вірять. Але факт залишається фактом. Раунд виграно, девайси можна підібрати. Ось так, на економічному формально NAP виграють перший. Щось у NAP дуже багато чого летить. Таке не часто про них можна сказати. Зазвичай це команди проти NAP забирають якісь неможливі раунди, а тут у нас NAP цим стали відрізнятися, і це дуже приємно спостерігати насправді. Так і при тому ти дивишся, окей, залітає смоук у темпл, одразу коктейлю відповідь, приходить третій гравець, ти думаєш, ну ясно, вас зараз похоронять тут, ви не вийдете просто. А по факту майже нікого не втратили, девайси підібрали, раунд виграли, Крімс в тільтах. Ну, знов таки, питання до Fnatic залишаються, так? Якщо у вас троє, у вас вигідно, знаєш, коли у тебе вигідна позиція, все було круто, ви все розуміли, і вас все одно перестріляли... Значить, вас перестріляли. Ви все правильно зрозуміли, ви все правильно робили, просто ну, треба ще й постріляти. Це концепт шутерів. Тут не можна тільки подумати, тут ще треба буде постріляти. Так, у нас... Ой-ой-ой! Фастбей, там просто нікого взагалі немає. До речі, ми таке сьогодні від Астраліс бачили, да? Вони, пам'ятаєш, проти ББ на Еншенті? Там теж був якийсь від них бай проти Еко, і вони прям побігли на Б. Так. Там ще на рампі в трьох відкисли, здається. Але там стак Б був, а не стак А. За це Астраліс багато девайсів втратили. Тут же NAP вгадали, куди треба рухатись. Без проблем. Встановили бачку. Але все одно шанс втратити декілька девайсів, де них залишається, для того ж Макстера, наприклад, ситуація. А йому треба допомогти тут, да, я вже розумію, де всі суперники знаходяться. Рінкл за ВП працює, двох забирає поки що. Алекс допомагає по третьому. Четвертий. Ну і тут би життя своє Рінклу зберігти, він не помре там випадково. Не, тільки Айзек. Він не помре. Але для Айзека доля трошки. Для цього в Ніпах є Айзек, щоб помирати, якщо в будь-якій незрозумілій ситуації ми це ще на Анубісі побачили. Трошки сумно за це, за Айзека особисто. Але, мабуть, для NAP не так багато причин для смутку. Ще раз дивимося, це тіри, не знаю, нам так показують. Вау! Вау! Еко Кобра! Слухай, знаєш, еко-коброю, але гроші накопичуються, це важливо, і враховуючи те, що рахунок ніби 2-2, але я дивлюсь там, уре за 7к баксів, 3000 у Рінклу, у Алекса 5400, фул бай. Якщо зараз раунд виграється, то це раунд за 2, і на першу половину економіка вам взагалі майже повністю забезпечена. Тут Афро теж відпрацьовує ЗВП, 4 в 3 на користь NAP. Але далі Афро мало б закривати в теорії гранатами, встановлюється бомба, Афро ігнорують і далі, він не змінював свою позицію. Його весь цей час Рінкл шукає і програє цю дуель. Ну, насправді, NAP вони... Слухай, взагалі вони зараз можуть залити цими агресивними мувами. Це той випадок, коли Fnatic їх все ж таки перестріляли. Чи так здавалося? Так здавалося! Але сталося, друзі, не так, як здавалося. В даному випадку ще є ВП сейвиться, рахунок 3-2. На користь NAP. Як вони один за одним зараз розкайтили опонентів, одразу увагу наліво-направо звертали супротивника, самі пікалися з іншого боку. NAP виграють той самий відповідальний раунд, хоч і з ризиками. Ось це от вже найс хайлайт, по респі, пропікати, дати кілу, і Алекс молодець. Далі Зафро зіграли трошки необережно, мабуть. За це витратили більше грошей, чи радше витратять зараз. Було, знаєш, єдина проблема в цьому раунді, мені здається, щось вони в якийсь момент загубили позицію Афро. Вони реально не розуміли, де він знаходиться, і де він теоретично навіть може знаходитися, і це єдине, що давало шанс якийсь Фнатик. Так би ще все спокійніше було. Цього разу, до речі, повільно відіграють анти-еко раунд свій.
на імпі. Тут Рінклу вже треба рятуватися, бо на нього виходять. Він другого забирає. Чи вдасться третього? Третього забирає! Там ще і Макстер допомагає, але тут вже Боді допрацював. Ну, але його відпустити не мають. АВП засейвлять. По ідеї, все. АВП, хлопці, є хтось. Так, супер. Все встигли, молодці. І пістолет не відпустили, і авік забрали для тіммейта. А щось Рінкл активно працює на MVP. Стату бустить як може вже в таких раундах на економіку. Знаєш, все ще вважаю, що і в таких раундах теж треба відіграти, треба не зафейлитися, такі раунди теж визначають. Ми скільки говорили сьогодні про девайса, так він, мені здається, в свої часи славився саме тим, що він якраз збирав і забирав все, що було потрібно, і сильно в якісь там складні ситуації, агресивні плеї не ліз, і цього було достатньо, щоб не вигравати купу турнірів, еру створити. Таку, знаєш, не сучасну оці там ери по півроку, а таку прям еру. Ви щойно прослухали перекладену частину спіча Блеймефа перед командою після матчу. Про те, що ну такі фраги теж вони дуже корисні. Їм було треба зіграти обережно. Ні, ну для Авіка, мені здається, це взагалі важливо. Так що... У нас то цей набір раундів на АПі почався з чого? Що вони халяву забрали, правильно? Правда. Вони тоді з пістолетами на А вийшли. І пішло-поїхало, вже 4-2. І економіка тільки потужніша для них стає у Фнатік. Кожен раунд майже за два, Матіс помирає. Блейм, його Айсек збриває, крім зрозмінює Макстера. Ну хоч щось, і Афро по Рінклу відпрацював чітко. Знову радше розраховують на стрільбу NAP, а не на гранати, а не на зайняття простору якесь радикальне. Афро рухається максимально впевнено, пішов. Ти хоч раз бачив, щоб граната в голову ставила? Щоб граната що? В голову ставила. А зброя ставить, от на неї ніпи і покладають. Логічно. Все логічно. Крімс теж так думає. Крімс теж так навіть. Савіком ішов Фредді Йоханссон. Відомий снайпер. Так. Оцей фраг, до речі, міг би їм раунд врятувати, але... Виглядає так, ніби не врятує. Щось так, коли бачиш Крім за Завіком, це з категорії Рейн Завіком. Мабуть, щось, якась аномалія в матриці відбулася. Складно щось проти такого Остапа зробити. Стільки треба кутів зачекати. Рез перестрілює Крімза. Хоч і не так легко, Рінкл там кожен раунд святкує, ніби перемога на мажорі, але... Ти знаєш, мені здається, це гарно. Це ти себе, типу, заряджаєш на матч постійно, тримаєш цю енергетику, якщо... Я причому, знаєш, я бачив, як він це робить, коли... Ну такі, знаєш, типу, із серії. Було 9-3, стало 9-4, а він все одно заряджає. Так. Це нормальна тема. Треба ж хоч комусь створювати шум в залі. Ось Рінкл відпрацьовує. Ой. Вже 1.13 нам дає. Спонсор трансляції GGB. Друзі, нагадуємо вам тримати свою лінію разом з GGB. Макстер забирає. І Крімза, і Матіса. Тут і Боді. Щось всі в смоках, в блайндах. Ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не розуміє. І це, здається, триває з другої половини мапи Анубіс. Просто дай мені вмерти, виглядала ситуація. Боді стояв і чекав невідворотного в блайнді. Ну, щось так, ізікатка вона нікуди не зникла. Схоже, після... Не поспішай, не поспішай. Гра не виграна. Ого! А як тобі цей... Рельця додав собі до пістолета? Польот, джмеля. Тут головне зараз, ну знаєш, мені здається, от в таких матчах дуже важливо дотиснути до кінця, зробити цю серію легкою. Бо... 10-2 зробить рахунок бажано. Да, бо якщо ну, раптом десь відпустити, то там далі міраж, на ньому все буде незрозуміло. І ми знаємо, знаєш, так само, як ніпи вміють жарити, і ми це сьогодні бачимо, так само вони вміють комфортно і весело програвати, друзі, теж. Тому давайте додивлятися цей Ancient і сподіватися на те, що ми побачимо українського гравця в топ-4 Яла Компас. Ну, а потім і на Бласті, хоча б топ-4, теж хотілося б, напевно. Так, я думаю, було б дуже круто побачити там. До Бласта ще в нас є трошки часу, такий тапчик, щоб не сумував. Не знаю, мені боляче один раз дивитись за тим, як Фнатік вилітається, а тут нам ще два рази показують ці смерті прикрі. Авік Рінко, без шансів у МФ. Намагаються і самі Фнатіки в агресію відіграти, але
їх перестрілюють. Ну тут Афро трішки підібрався, насправді багато фрагів робить. В останніх раундах Матіз забирає Алекса. Матіз, вибачаюся. Так, чисто трошки виграти часу для себе. О, а кажеш, гранати в голову не влучають. Чи як влучають? Але щось, знаєш, ніпи все ще краще, ніж гранати. Це у мене ніпи все в голову летить. І гранати, і кулі. Ідеально. Так. Щось... Блейм і пливсти у відповідальних матчах. Назви більш іконічне дуо, як то кажуть. Хоча Матіс... намагається разом з Афро відіграти цей клач. Айзек натопав! Ну натопав же ж. Та хотів застрибнути так вище, трошки для себе перевагу якусь отримати. Непогана ідея була, але... але проколовся з текстурами і віддав опоненту на один раунд. От так. Макстер проспав, чи хто там був? Макстер, здається. Бо в нього дуже повільно опонент виходив крізь мов. Матіс так рухався, не квапливо. І, мабуть, це і спрацювало, я не знаю. Тут, так. Зараз тут можу показати вам цей момент. Чисто експерт з пірнанів смоку, ось він Макстер проспав відверто. Ну, ніхто ж не буде виходити в смок, ну, на просто шифті. Окрім та, одного єдиного. Окрім одного єдиного, якого виявилося достатньо. Такс. Щось виглядає, наче пауза. Кочки навіть якісь полетіли. Тільки не технічне. Фух, все нормально. За кожну технічну паузу просто трансфером з Абу-Дабі в Україну 10 мегаватт енергії. За кожну технічну. Так, точно домовимося. Так ми готові взагалі. Добре. Ми тут з Гомером просто, у нас на двох життя вже доволі довге. Ми вам тут байки будемо розповідати до завтра. Нескінченні просто історії можна та згадувати за часи кіберспорту в Києві, його розвиток тут. Ну, окей. Уході автопіки, фаджі в нас. Знову Easy Entry. Як завжди, NAP стабільно зрізають когось з Fnatic, і потім ті мають вигадувати фокуси-покуси, аби вирівняти сили чи взагалі отримати перевагу. Ж приємно бачити, коли у Реза є якась компанія, з ким він разом може спробувати ніпів до перемоги довести. Тому що оцей період, знаєш, коли там ніпи летять із серії там 12-5, і Рез бігає там з рахунком 12 на 10, типу, і вся його команда там в рейтингу 0-5, це просто неможливо було. Ну, тепер, здається, і у Айзека бувають вдалі мапи, і у Махтера, і у Рінкла, та й Алекс, мені здається, насправді, от попередню на Анубісі непогано дуже відіграв. Мінус Рез тим часом. В смок залітає по Резу. Тут не ваншот! Нормально, бо МФ допоможе. І ось перевага, за яку ми тільки-тільки говорили. Взагалі, імпакт Алекса, мені здається, це ось така річ, за якою ми будемо дуже уважно слідкувати, адже нормального капітана NAP ось з часів Xista, мені здається, жодного не знайшли, якщо чесно. І це скільки вже минуло з тих пір. Це і до Алекса питання, чи він може бути тим капітаном, який приведе ніпів до успіху, так? Тому що, ну, 43-я стрічка в рейтингу ХЛТВ, напевно, це успіхом назвати такий складно. Такий собі, дійсно. Для організації, яка мейджори вигравала. Оп! Мінус боді. Так, ну, 7 секунд, тому більше як... Слухай, я тобі чесно скажу, з такою економікою кожен фраг по захисту, мені здається, це норм. В цілому, мабуть, так. Хоча вже залишається, раундів небагато. Всього. Fnatic намагаються себе зарядити. Нарешті життя повертається до них. Два раунди поспіль виграти, все ще не вивести на економічний NAP, та хоча б відчути смак перемоги в окремих ситуаціях. NAP зараз формально, мабуть, за слабку сторону все ж таки грають. І в них... ну це, мені здається, на Ancient зовсім формальність. Так. І хто-хто, а Fnatic це знають, що тут можна як завгодно другу половину буде провести, і що ще й на першій можна нічийний рахунок зробити, це особливо круто буде. Ну, дуже активна гра в мідлі, дуже багато там гравців, зараз буде тут у нас мінус Рез. Знов ентрі для команди Fnatic. Я ж таке відчуття, що ентрі дуже сильно завдає хід далі раунду, але ніби намагались тут ситуацію перевернути 3 в 3.
ситуація. В цьому стінка на стінку пограли біля мідлу, помітив ще й айсак, перспрей в боді, а далі більше нікого на БВ і не зустрінете. І це чудово NAP усвідомлюють. Айзак, ще один вихід на репік. Крімс надивився, як Матіс це робить, теж спробував, не сподобалось. 3-8 йде він. Цікаво теж, так? Да? Айзак же у нас до цього в Гімер Ліжен грав, якщо я правильно пам'ятаю. Ой-ой-ой, Афро. Невдалий був хід. І таких мап ми від нього в Gamer Legion не бачили доволі давно. Він тут прям і в голову ставить, і стату має, і імпакт дає. Доволі потужний. Взагалі молодець. 13-3, я навіть не звернув увагу. Я ще там 3 смерті. І не відпустять Афро. А буде ніяк там навік? Цих... Не буде навік, напевно, на останній раунд, да? Мабуть, не буде. Нам показали, що зала скаженіє від таких раундів. Просто нам звук не дають, дуже прикро. Я пам'ятаю один з двох днів на Ялі з веню, з лобі готелю, звуку був. Причому він таке враження, що радше мікрофон ближче до паралельної трансляції, був розташований. Гарно чую, що там відбувається зараз. Щось вирішили залу не підзвучувати. Ех. Ну нічого, може там я сьогодні побачив новину, що буде ще й десь там, чи то в Ріяді, чи то в Абу-Дабі буде проводитися eSports Awards у цей в серпні місяці. Ой, Рес, не побачив. А Рінкл тим часом забирає Крімза, 12-7 від нього. Ну і що, це вихід на А. Єдиний, хто тут може все це добро зупинити, це Блейм. Але Айзек ніби його бачить і перестрілює. Айзек дуже впевнена гра від нього. Не відчуваю. Що взагалі, хто проти нього грає, начхати Айзеку, та й по більшій мірі всій команді NAP. Знову постплен з більшістю гравців. Цього разу Айзеку дають відійти на пундик. Непогано начебто чекав, але тепер треба з тімейтом зіграти в п'ятці. А ви ризикуєте продатися. Бачив рушника. Такі спреї. Айзек поплатився за це. Але Макстер відповів. Та нормально, нормально. Останнім залишається Афро, якщо він тільки тут щось нереальне не вигадає, а вигадує Рінкл. Продовжує епічно святкувати. Мені здається, треба якісь захисні рукавиці брати, знаєш, там з бейсбола, щоб його... Дивлюся реально, щоб він руку не зламав. Так. Так, пуляє кулаками. Це знаєш, що ти, знов бився? Ні, з тімейтами грали в Counter-Strike і кулаки порозбивав. А тобі ніхто не повірить, прикинь. Це просто роздали кулачки після виграного раунду. Рінкл, як на попередній мапі, так і на цьому всьому івенті, так і зараз є дуже вагомою рушійною силою. Хедшот за хедшотом, з пістолетом вже просто напевно намагається душити. Вон зараз в реплеї можна побачити, що він викинув авік і пішов далі з дігла останнього забирати. Mm-hmm. Блін, ніп, фурія потенційно, це дуже цікавий матчап, конкретно в рамках цього турніру може так бути. Тому що зазвичай це матчап за те, хто буде на 16-му, а хто на 14-му місці на турнірі. За що? Ні, ну реально, ну а що в цьому році казати? Ну, не треба було опенквали рандомні програвати, не треба було відлітати на всіх турнірах. Мінус Макстер тим часом. Як же прикро, що ти правий. Спроба на розіграти так само. До речі, халепа може відбутися, щось юспи не летять зараз. Раз єдиний, хто влучає хоч кудись, Фнатік. Шлях камбеку з'являється для них, якщо зможуть далі просуватися. Алекс і Айзек – два єдиних живих гравці. На Айзека величезна надія зараз має бути, бо у Алекса 24 хп. Він там ховається, намагається якось... Ага, не ховається, окей. Тепер і про Айзека все знають. Це бомба ставиться закрита від нього. Треба розпікувати в теорії тих, хто прикривав та щось. Оу! Ра! Айзек! Що він робить? Один чого робиш? Ух! Блейме! Вденай цей клач! Найс трай, Айзек! Непогано було! Та Блейма не вдається перепікати. Блін, ну ніби прям, знаєш, енергетика позитивна від команди віє, да? До кінця дограють, реально. Тут... Гарно Крімс Макс розпіймав. Давай дивно було, що Алекс пішов пікатись. Нема такого відчуття у тебе, що, по ідеї, Айзек першим, напевно, мав відкриватись. Чи вони хотіли на Алекса підбайтити, щоб там Айзек розійшовся якось, але три гравці було. Це була інфа про те, що один гравець близько. Мені здається, що Алекс про нього міг до кінця не знати. А може і не було інфи. Так, можливо. На дистанцію тримати хотів, теорії. Матіс все зрозумів, тепер треба просто рятуватися звідси йому. Вибачте, я пішов, не туди зазирнув. Та все. Дає драпака.
Далі, але тепер для Крімза буде випробування. Еко-анаконда, еко-пітон, чи можливо навіть еко-кобра. Яка зміюка ви сьогодні? Що ж, Крімз, король королів, не хоче йти. Каже, це нижче мене йти фармити пістолети самому, як мінімум. А він кличе, каже, Боді, йди сюди, в тебе фармілка, будемо бабки заробляти з тобою. У мене непогана ідея для бізнес-стартапу. Перша... Боді прийшов до МФ. Але власник бізнесу вже відкисає. Побачимо, як будуть у його там прибічників справи йти. Так. Мінус рез. Знавець. Випроти пістолетів на місці, хоча в нього не шанс, не факт, що вийде вижити. Боді не помітив? Помітив. Просто треба було дистанцію скоротити. Мені здається, він хотів правого зачекати, там, знаєш, точно. Всі скетшоти. Два девайси вибили. Насправді норм. Ну, це... Нормально, враховуючи нормально. Те, що це фул еко було, це непогано. В кінці три червоних гравці залишалися, всім повлучали хедшотами, але тому, що там only USP, ось демеджу не вистачало. Пешки б якісь такі раунди, взагалі було б казково. А так, ось і 8-6. Залишається та сама фармілка для баді. З іншого боку, 5 райфлів, один з яких це взагалі ПАМАС. Для Ninja's Pajamas. Щось тут таке. На що вистачило та й придбали, звісно, буває і краще. Та для першого девайсного тут не так багато опцій, з чого вибирати. Поки що під Б більше активність у нас відбувається. А мейн і мідл там трішки підконтролюються. Ну і знов агресивні плеї від Дніпів. Хочуть вони тут з Києва вийти, когось знайти. Це може бути небезпечно. Флешка злітає. Щось мається, що вона трошки могла збити з пантелику, але... Цікаво, читається тут Алекс взагалі чи ні? Взагалі мають перевіряти, мабуть, його більш-менш. Вихід такий розпікати. Та Алекса в Києві дуже комфортна позиція. Ще один смок собі накидає. І тепер вже нікуди не хочеться йти. Алекс ще й попрострілювати може чисто по приколу, якщо тімейт повернеться йому на допомогу. А тімейти на одного менше стало. Прострілили Реза, я так розумію. Десь так, поки... А он він відпочиває. За захист не особливо щось у нього виходить. Ну і Рінкл. Зараз побачимо, чи він поки що контролить редрум. Там хтось виходить, не виходить. І вже зараз по розкиду можна розуміти і по таймінгу, що має бути тут бепленд. Нікого на нема, Галуса там нема. Тут три гравці, зустрічають чотирьох. Алекс першому голову ставить. Відпрацьовує Макстер ідеально. І на цьому атака захлинулася у команди Fnatic. Цікаво, який буде бай на наступний раунд. Поганенький. Та, напевно, еко треба робити, да? Це ж 1400 буде. Так, ну зараз побачимо. Дуже солідний АІМ хочеться відмітити від Алекса того ж. Миттєво в голову наводиться. Такий капітан потрібен, звісно. На АІП, якщо і далі в нього так буде летіти. Ще раз дивимось. Мені другий фраг сподобався. Примагнити всі голови. Ну, є ризик того, що тут буде взагалі ізі-катка. Є ризик, що у Айзека 17-6, якщо що. І це рахунок, який я у нього, мені здається, в Gamer Legion взагалі не бачив. Да. Так, на перший погляд, якщо думати, він продовжує фармити фраги собі. Боже, трьох забирає. Що, Ейс робить чи що? Ні, тут Макстер. Макстер теж допрацьовує, і Рінкл разом з Резом ситуацію цю дограють. 20. Безумовно, там екофраги це не такі цінні, але у Айзека і цінних фрагів було тут дуже і дуже достатньо. Але в таких раундах завжди є ризик. У Блеймефа був калаш на команду. Теоретично, якщо швидко загинув гравець на опорі А, це плюс бомба, плюс девайс в руки. І тут же такий хиткий момент, де ви можете втратити дуже багато в спробі ретейку цієї бомби. Айзек залізною стіною стояв, не дозволяючи взагалі нікому пройти до А-бази. Головне питання потроху з'являється зараз в штабі команди Fnatic. Після поразки хто піде на інтерв'ю, бо це точно буде не Блей. Не БМФ, єдине, що ми знаємо. Ну, ходити на такі інтерв'ю не можна, мабуть. За власними попередженнями. Там раніше Штейр ходив, да, у них здається? Так, да, вони Штейра відправляли. Після тієї самої поразки. Фух. Та, у тебе в команді є девайс, я БМФ. Хто після поразки буде віддуватися? Я б став теж там, якби були.
прикольно виглядало тоді. Це тобі не інтерв'ю в кінці року давати. Ну як мені в топ-7 халтове по рейтингу? Мені подобається, я класний гравець, да. Інтерв'ю, коли програв, штир. Такий як Айзек, звісно, класний. Але хто з іншого боку такий крутий? Айзек, 22-й фраг бере, але його розмінює одразу. Крімз. Вінкл. Ще один мінус. Слухай, ну блін, ставлять вони просто щось нереальне. Є шанс у Фнатік на раунд. Макстер, правда, вже в спину виходить, і Макстер дуже впевнено відіграє обидві ці мапи. Там вони майже всі там. Тобто Макстер може забайтити на сета зараз, його ще й не чекнуть одразу. Тепер би якось з тіммейтами сфокусуватися. Ну, по Крімзу тепер інформація є. Крімзу, напевно, глибше треба. Захист у смоки запальна. Тому Крімзу вважаємо на снаги. Але раунд є вірогідність, що він вже програв. Так, Крімза. Взагалі там і хаєшка ще є, і запальна є. Вони якось. Ну, коротше, нормально. Виходив тут Крім спікнутись. Але буде диф'юз, буде 11-й. І поки що здається, що буде перемога. Ну, хто б міг подумати, що найбільш напружена гра на сьогодні це буде протистояння Астраліс та BB Team, а не NIP та Fnatic. Слухай, чесно кажучи, по насиченості напруги, мені здається, перша половина на Анубісі була просто феноменальною. Тому що ніпи там так зібралися круто, і з тих пір просто нам показують дуже впевнену гру. Шкода, що Fnatic не можуть відповідати такому стандарту. В них ось як попливли, так і все. Так, я відчуваю, що все ж таки, знаєш, от не готові вони сьогодні до того, що ніпи пропонують, ніпи агресивні якісь муви роблять, і чи то стрільби сьогодні Фнатікам не вистачає, чи то ще чогось, тут вже курси навіть не на всі гроші йдуть від команди Фнатік, але гравці у них стрімко закінчуються, останній боді, і Ресту теж нафармив. Це матчпоінт, друзі, і ніпи можуть вийти в півфінал Яли Компас. Ти уявляєш собі? Феноменально. Та насправді не дуже. NIP приємно шокують на цьому івенті. Від них мало хто хоч щось чекав. Вони впевнено пройшли свою групу. І зараз у стадії плей-офф в одному раунді від того, щоб вийти у топ-4. NIP. Один з шести раундів. Все, що вам необхідно. З такою домінацією виглядає, наче це вже питання часу. По суті, чи є у Fnatic взагалі бажання боротися, що вони можуть вигадати, поки пострілятися проти Алекса. Це вдале рішення, виявляється, все ж таки для Афро, бо МФ отримав по собі весь демедж. 5-4. Ще розуміють, наскільки відчайдушно намагається Макстер тут ще запушити. Чекає. Макстер все одно кіл удав. Встиг Рінкл. Мав інколи не влучати. Ну і тут Матіс розійшовся нормально. Тепер надія тільки на Реза. Мені подобається, як Айзек вирішив. Ну ні, ви там програли в топ-мід, от все. Я тоді навіть дивитись не збираюся. Що тоді вже поробиш в цьому раунді? Пам'ятаю я. До сих пір цей травмуючий еншент, ми його з Сергізом разом коментували. NIP пера 12-3 чи 12-2. І потім два раунди овертаймів. Тож тут всяк ще може бути. Звучить як флешбек страшний. Ще 5 поспіль, в принципі. Не так і багато. Це можливо, безумовно, треба про це пам'ятати. Сумнівів немає, що сьогодні ніпи виглядають краще. Це просто треба довести зараз в останньому раунді, який треба взяти. Бажано в цьому. Бо в наступних економіка буде вже гірше, ніж в цьому. Так, зараз оптимальна можливість. Друга для них. Далі буде складніше з цим. Матіс вирішив на розпік пограти. О, начебто чекають, флешка за спину, та Алекс все одно пішов трейдитись. Єдиний гравець під Б насправді зіграв досить захвало. А далі вже тімейти мають щось робити. Ну зараз, якщо Макстер тут щось не зробить, то напевно можна і особливо там на рітейк не поспішати, да? А він так здається, що навряд чи щось може навіть зробити, теоретично. На секунду злякався, що Макстер піде в той смоук. А він, до речі, якщо б вийшов, мені здається, він одного б точно міг встигнути забрати. Може, навіть і плент би збив. Ну, по підсумку, це просто сейв. 4 девайси зберегти. Не найгірша опція. Нема серйозного сенсу не випускати нікого. Якщо чесно, то це так, радше по приколу відстріляти опонентів можна. Або щоб вибити їх калаші і забрати собі. Єдине такий прагматичний. Свої девайси важливіше, ви ж
Все ж таки на ретейк не йшли на цей. Ой-ой-ой-ой-ой! Майже третій був! А Статана хватило ще важу. І ще третій! Боже! Так, розстрілятися перед наступним раундом, коли на нього підуть, якщо що. Теріпла. Дропається ось така Рінкл. Вирішив взагалі не мати совісті і не дозволяє нікому безпечно себе відчувати на сервері, навіть коли раунд гарантовано виграється. Блін, а коли є от стільки ріфлерів українських буде, а не тільки снайперів? О, гарне питання. У нас щось снайпер тільки. То вони витягли такі бем. Абу-Дабі на секунду показали, щоб пам'ятали, куди вирушить Фнатік скоро на відпочинок на декілька днів, що в них залишиться. Рінкла в Монте замість Воро. О! А Воро в NIP замість Рінкла! І новий капітан NIP – це Ворот, окей! Кікаємо Алекса, добираємо когось на ріфлу, якраз Блеймс Фнатік звільниться. Звучить, як Фнатік. Ой, гарно. Гігапок, гігапок. Вигадали щось феноменальне. Та все. Домінація навіть на сейві. З боку Рінква була 4 раунди до овертаймів. Виділяють Фнатік. Після попереднього цікаво, як вони себе будуть відчувати. Бо зрозуміло, що Рінков відчув щойно скіл. І бажання ось грати далі першим номером на нахабності. Проявляй рез! Пішов у смоук. Знайшов опонента. Іншого взагалі тут гравця, але дуже просівший також залучається Матіс. Крім забирає Айзека, виходять на А. Виходить, радше. Та, слухай, там нікого більше з ним немає. Це, до речі, проблема. Макстер зараз може відчути цей момент в теорії. Ой, побачив голову, здається. Ну, але і Макстера теж помітили тут. Доводиться відходити. Все ще десь Крімс. Вештався поблизу. Другий, третій номер, вони вже все вирішили теж сейвити, я так розумію. Вони вирішили сейвити, але Фнатік поки цього не зрозуміли. Ні, ну дуже цікава гра, звісно. Але щось спроба NIP зіграти точно... Гарантований раунд призводить до того, що навіть спроби поборотися ніякої від них нема. Допитливий глядач наш зараз може запитати, а що це гра, в якій треба одній команді тримати один плен, та іншій команді інший? Ні, друзі. Просто ми чекали, поки Фнатік нарешті зроблять це. Ну і ось він, дев'ятий. Схоже, для них буде. Ну і вже відстань стає доволі небезпечною для NIP. Взагалі тут так і є. Стабільні сейви дозволяють купляти регулярно, але щось ці втрати потроху починають вибивати з зони комфорту. Ninjas in Pyjamas в них досить легко. Айзека знаходили останні два десь раунди. Але пуш Реза, я, чесно кажучи, думав, що це буде з категорії таких, що він в соло вам раунди закриє. І навіть те, що він затрейдився один в один, він все одно там. Фу, що він ставить? Флешка не врятує. Ще і Матіс помер від бомби. Тут економіка то нормальна у Фнатіка, але просто сам факт, це, звісно, цікаво. Невеличка плюс мораль. Знаходиться в кожному такому моменті. Більшого ви і не бажаєте для себе, по суті. Тому так. NIP. Два поспіль віддали. Навіть три поспіль віддали, перепрошую. Зараз формально вже Фнатік більше за напад взяли, ніж NIP за захист у цій половині. Йой. Що, камбек в меже? Все ж таки до овертаймів, щоб флешбек остаточно в тебе спрацював. Ну, здається, що зараз сетап 3B, і під B якраз і підходять Фнатік. Це ще не значить, що вони тут спробують вийти, але... Поки ніби початок раунду гарно виглядає для шведського колективу. Оп, Афро мінус Алекс. Взагалі не знаю, все одно тут теж вайби фейк-камбеку якісь є постійно. Ми про це трошки говорили від Астраліс на міражі, коли вони намагалися набирати раунди. Можливо, але, блін, від NIP вайб-камбеку може почати, не знаєш? Так, є таке теж, NIP. Трошки інакше почали грати, і це не найліпше. Мінус Матіс, ну хлопці, тут же сейвити не підемо, правильно, якщо бомба зараз поставиться? Треба. Будь ласка, не треба. Тут, напевно, якийсь ретейк потрібен. Там вже і грошей побільше стало. Айзек не бачить! О, не побачив там гравця, але Рез забирає Крімза. 3-3. Позиції гірші на цей ретейк. Айзек гравець, якому пожити було точно не за... О, побачив Блейма! Що це від Блейма було? Я думаю, він вилетів. Вилетів мене, так? Ну, побачимо, звісно, в кінці, можливо, ні. Але не це не має значення. Фнатік відстояли Боді та Афро на двох. Я думаю, що зараз нас чекає технічна пауза, якщо чесно. Або, ну що це було, МФ, він просто вирішив голову почухати. Так.
Тобі ніколи не бувало таке, що ти сидиш, а потім взяв і завтикав? У мене все життя так проходить. Ну, блін, це прекрасно. Заздрю тобі трішки. У мене бувають періоди, коли, знаєш, інколи щось, свідомість якась прокидається. А, співчуваю. Свідомість – це погано. Не кажи так. Такс. Запах додаткових. Відчуваєте ви його, друзі, чи ні? Це питання цікаве. На першій серії у нас був підказник в чаті, який казав, що, що буде, коли Астраліс переможе. Експерт з Еншенту. Експерт. Та, навіть це експерт, можливо. Ой. Дивіться, він каже, 10 раундів недостатньо, щоб перемогти. Ще 3. Поки ще 2 для Fnatic. На овертайми, щоб вибратись. Кейта тепер знає такі важливі речі. Але так, як і говорили, технічна пауза у BMF, якісь труднощі виникли. Але уявіть, як би було тільтове, якби Fnatic зараз програли цю гру, віддали б камбек чисто тому, що у BMF вилетіла гра. Коли це не ВП, то трошки сумно все ж таки. Якщо такі моменти відбуваються. Я думаю, ми б побачили пост від Блейма в Твіттері про Ялла Компас. Знаєш, з рев'ю гри своєї команди, з досвідом на першому турнірі в новому колективі, такому нормальному лані і так далі. Потім декілька лагідних слів. Все, без грошей на IP залишаються. Ось вам і спроба ретейку, яка призвела до проблем. Радше для NAP, в них буде ще один повноцінний девайс на раунд, а поки пістолети, армори, фармівки, навіть армори не у всіх гравців є. Блін, цікаво, а є зараз кефи на те, чи залагає у когось гравців, чи вилетить гравець, чи ні? Це реально цікаво, це як ніж, типу, це як мінуса Айзек, тим часом Крімс виходить. Знов Крімс, до речі, щось за захист у Айзека прям зовсім не пішло, Макстер тут для себе знаходить. Калаш? Я точно пам'ятаю, 22-7 у Айзека було. Тобто 0-4, як мінімум, він йде останнім часом. Хлопці, а ви куди? Що ви намагаєтеся засейвити? Гроші ж ніби є на байні, на останній раунд все одно. Арморчик зберегти чисто, щоб було екстра гроші на гранати на кити, може. Поняв. Бо вибити 47-й ніколи не є поганою опцією. Тільки де його той 47-й знайти? Поки вони, чесно кажучи, втратили той 47-й, який знайшли, і нічого більше не зробили. І... Чи просимо. Мінус Алекс, 12-11. Рахунок? Невже дійсно це станеться зараз, і Fnatic дотягнуть до серії додаткових раундів. Так погано їм було всю першу мапу майже, як мінімум всю другу половину першої мапи, по суті майже всю другу мапу, і в останню мить цей камбек запрягається, і тепер в одному раунді від додаткових раундів. Розумію, екзіст, цього треба уникати терміново. В нас тайм-аут. Це, знаєш, це питання зараз. Це питання айдентики. Ви ніпи? Чи ви просто ніпи, які знову віддали якийсь нереальний камбек? А далі на третій мапі вже, знаєш, яка почнеться вакханалія, мені здається? Там вже складно мені буде. Після такого відданого камбеку прям на 100% повірити в ніпів буде складно. Тому що і у Блейма, ну не може ж він всі три мапи відіграти на 10-17, скажімо так. Тут багато і афро роботи, і Матіс зробив насправді. Взагалі дивишся на рахунки Fnatic, там у всіх все погано, а ніби 11 раундів взяли. Так, це незрозуміло до кінця, як відбувається, дуже впевнена гра була зараз, але ініціатива в мідлі, і ось це працює непогано, дуже Макстер спалив BMF, а далі Крімза перестріляти не був готовий. Айсак пірнає в дим, мінусує Крімза, 4-3. 4-3, і Аплент, ну, виглядає відкритим, а от чи відкритий він? Відкриває тут Рінкл. Кількість фрагів в цьому раунді для себе. Наче випускають нало по всіх позиціях, намагаються закрити Рінкл. Нікого не побачить Завіка, та куди важливіше, як у Айзека складатимуться справу, він бачить обох, але жодного бити не зміг. Тут Рез забирає Афро, останнім залишається Боді, і Рінкл його вбиває. Це перемога, Ніпіп в серії 2-0. Друзі, українці в півфіналі. В півфіналі цього турніру, в півфіналі Ялли Компас. І цей українець – це Рінкл, з чим ми його і вітаємо. Ще пару місяців тому він у нас був в бейт. І ось сяє